Головною перешкодою для природоохоронних інституцій України в справі утворення заповідників, заказників національних парків є неосвіченість населення в напрямку ідей охорони природи. Микола Шарлемань. Цитата 1918 року. Людина часто сприймає степ як пустище, яке потрібно чимось заповнити – сільськогосподарськими культурами, підприємствами, житловою забудовою, навіть чагарниками, чим завгодно, аби тільки степ не залишався степом. Хибний стереотип про те, що земля не повинна гуляти, є однією із фундаментальних причин, яка призвела до глобальної екологічної загрози. Людина майже не замислювалась над тим, що території, зайняті природними екосистемами, якраз і формують середовище, в якому вона здатна жити. Лише за наявності певного обсягу живої речовини та життєвого простору природа здатна підтримувати придатний для життя людства стан. Щоб уникнути екологічного колапсу, природні екосистеми з середньою біопродуктивністю повинні охоплювати мінімум 67% площі суходолу планети. Проте людство критично перевищило цю межу, і тепер дика природа займає лише 23% земної тверді, значна частина якої – це малопродуктивні екосистеми, наприклад, пустелі. Звичайно, суспільство не може відмовитись від економіки, але в нинішньому вигляді вона загрожує фундаменту існування людства – природі. Є такий індіанський вислів – коли буде знищена остання річка та останнє дерево, люди зрозуміють, що не можна пити гроші і дихати грошима. Природа існує без економіки, але економіка не може існувати без природи. Відповідно, закони економіки мають бути підпорядковані законам природи, а не навпаки. Тому у 1992 році міжнародним співтовариством була проголошена концепція збалансованого розвитку, яка ставить на меті встановлення безпечного співвідношення між природою, економікою та соціальною сферою. Збереження природи перш за все пов'язано із заповіданням, тобто наданням природним або напівприродним територіям офіційного статусу, який забороняє або значно обмежує на них господарську діяльність. До 2021 року Україна планує охопити природно-заповідним фондом 15% території держави і формально відбувається поступове його зростання. Проте реальна площа природних екосистем продовжує зменшуватись, оскільки держава не встигає або не може надати всім цим територіям заповідний статус. Вони піддаються господарському освоєнню та зникають. В результаті постає проблема нестачі земель для заповідання. Та чи є вихід з такої ситуації? 25 років тому поле, що знаходиться за моєю спиною, являло собою звичайну ріллю. Після того, як його припинили обробляти, природа відродилась тут настільки, що тепер тут зустрічаються навіть види, занесені до Червоної книги України. Наприклад, як ця ковила Лесінга. Це типовий приклад ревалдингу – найпростішого та найбільш ефективного способу вирішення екологічних проблем. Ревайлдінг перекладається з англійської мови як здичавіння, але його не варто плутати із занепадом. Навпаки, це відродження того, чого не вистачає – дикої природи. В наш час ревайлдінг – це в першу чергу свідоме полишення господарських територій задля самовідтворення на них природних екосистем. В торських степах також мають місце окремі приклади ревайлдінгу, щоправда, не завжди цілеспрямованого характеру. Це самозаростання степовою флорою створених на ріллі лісонасаджень, що погано розвиваються. Це ділянки відтвореного степу після припинення протизаконної оранки цілини або сільськогосподарські угіддя, оранка яких була заборонена через їх невідповідність категорії орних земель.
Найкращий спосіб рятувати природу – це не заважати її існуванню. Заповідання та ревайлдінг повністю відповідають цьому принципу і стають ключовими інструментами збалансованого розвитку. Заповідання зберігає те, що залишилося, а ревайлдінг відтворює дику природу там, де її немає. При цьому природа зазвичай сама визначає, де має відродитися ліс, де степ, а де болото. Ревайлдінг може здійснюватись без жодного втручання людини через природне самозаростання полишених територій. В степовій зоні такі ділянки доволі швидко проходять бур'янову стадію, і вже через 6-8 років на них утворюється характерний степовий рослинний покрив. Це простий та безкоштовний шлях. Проте інколи потрібно уникнути розповсюдження бур'янів та чужорідних видів. Тоді людина здійснює перший крок і насаджує обмежену кількість місцевих видів рослин. Ревайлдінг, як і консервація земель, це виведення господарських територій з активного обігу. Але на відміну від консервації, ревайлдінг не передбачає повернення відновлених екосистем до господарського використання. До речі, в кінці ХХ століття вченими-аграріями була розроблена програма консервації 9 мільйонів гектарів еродованої ріллі, з яких 7 мільйонів гектарів мали стати степами та луками для використання в якості пасовищ. Проте розпаювання земель, в тому числі еродованих, зруйнувало цей задум, оскільки цими землями держава більше не розпоряджалася. В приватну власність було надано 275 тисяч квадратних кілометрів або 45% території країни. Однак це не означає, що ситуація безвихідна. Просто мають змінитися інструменти вирішення проблеми за нових форм власності на землю. За словами американського еколога Родеріка Неша, ділянки дикої природи більше не будуть існувати за волею випадку або недогляду. Дикі землі залишаться дикими лише в результаті свідомого рішення. Тому у розвинених країнах ревайлдінг стає одним з головних інструментів, адже розв'язує найважливішу глобальну екологічну проблему – нестачу природних екосистем. Наприклад, до 2050 року в Євросоюзі планується повернути в дикий природний стан 200 тисяч квадратних кілометрів сільськогосподарських угідь. Це площа вдвічі більша за Угорщину. В Україні також є перспективи ревайлдінгу. В першу чергу, через перетворення найбільш еродованих орних земель на природні екосистеми. Варто зазначити, що стратегія державної екологічної політики проголошує зменшення до 2020 року на 10% площ орних земель шляхом консервації. Концепція збалансованого розвитку агроекосистем до 2025 року також проголошує скорочення площі рілі до 37% території країни і створення на частині полишених земель заповідних територій. Проблема лише у політичній волі щодо виконання цих офіційно задекларованих намірів. Ревайлдінг стосується не лише сільськогосподарських або лісогосподарських земель, але й відтворення природної течії річок. Поступовий та обережний демонтаж гідроспоруд – це виклик для вже нинішнього покоління. Потрібно розуміти, що стратегічними засобами розв'язання екологічної кризи є зміна менталітету, способу життя і структури споживання, екологічно орієнтований земельний менеджмент та законодавчо-адміністративні заходи, що втілюють ці складові в життя суспільства, в той час як технологічні засоби – це лише тактичні інструменти. Можна повністю припинити забруднення довкілля та перейти на так звані зелені технології, але це все одно не відверне екологічну катастрофу, якщо не надати дикій природі потрібного життєвого простору. Людство просто отримає непридатний для життя марсіанський ландшафт, хоч і з нульовим викидом шкідливих речовин. Варто усвідомити самоцінність природи та необхідність рятувати її заради неї самої, адже опосередковано це врятує і людину,
Якщо ж при вирішенні екологічних проблем ми на перше місце поставимо себе, то наша гординя та жадоба зруйнують всі наші добрі наміри. Ми знищуємо те, чого не створювали. Ми порушуємо закони природи, які впроваджені не нами, але незнання та невиконання яких рано чи пізно примусить нас і наших нащадків нести сувору відповідальність. Будь-яка територіальна спільність людей має це усвідомити і не відкладати збереження та відтворення природи своєї місцевості на потім, адже діяльність людини часто призводить до незворотніх процесів. На жаль, творці цього фільму не мали змоги показати глядачу справжній степ, адже реальність така, що показати можна лише те, що від нього залишилося. Поки що залишилося. Тому Торські степи, як і будь-які інші степи України, дочекаються свого воскресіння лише в разі наших свідомих рішень та дій щодо створення умов для їх відновлення та самовідтворення.